За казковою ціною приміщення на вулиці газети «Правда» отримала столичний нардеп Альона Шкрум взимку цього року. Раніше там знаходився волонтерський центр, який нещодавно підірвали. Тоді на вході висіла табличка із назвою партії. Тепер же у приміщенні йде ремонт. Втім, про подальшу його роботу тут говорять неохоче. Тобто розетка, токс, дрель, болгарка, побачила? У суді ж оскаржують договір про оренду представники іншої політичної сили. Кажуть, готові платити більше, але їм відмовили. Чиновники із міськради пояснюють, віддали в оренду майно сумської громади за безцінь, бо саме таку суму запропонувала за нього народний депутат. Гривня на рік, да. Ну, це установлено законом, бюджетний кодекс, і саме для бюджетних установ гривня на рік це навіть не обговорюється. Чому гривня на місяць? Як вона попросила, так і заяву і винесли на розгляд. Відмовили нардепу Юрію Бублику. Кажуть, нічим йому не зобов'язані. У нас на руках після цього оголошення було дві заяви. Одну з яких ми забезпечуємо, бо ця людина по багатомандатному округу і за нею закріплена Сумська область, а інший представник, він одномандатник з Полтави, ми йому нічим не зобов'язані. Представники Юрія Бублика наполягають, таке рішення продиктоване не законом, а політичними перевагами тих, хто розпоряджається майном громади. Не дивлячись на те, що будь-хто може отримати в оренду майно комунальної власності, однак органи місцевого самоврядування, які всі є представниками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», а саме виконавчих органів, керівники, приймають рішення про те, що передати це приміщення не на конкурс, а передати конкретно народному депутату від цього Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І не просто передати, а передати за 1 гривню. Міський голова від звинувачень у підігруванні своїм відхрещується. Мовляв, інших пропозицій не бачив, а однопартійниці зробив пільгу, бо тій немає чим платити. Він має таке право, депутати винесли цю пропозицію на сесії. Ми громадським організаціям надаємо такі пільги, також тим, яким, яких немає можливості сплачувати. І коли депутат вирішує питання громади, я не бачу цьому. А уже через півгодини нова інформація. Виявляється, депутат уже відмовилася від пільг і платить по повній. Так, да, дійсно було звернення. Після цього вона відмовилася від пільги і зареєстрували договір від 07.02.15 року на безпільгове використання даного приміщення. Плата за оренду складає 3300 в місяць, 3300 гривень. Як за півдня змінилися цифри у договорі, невідомо. Тим не менш, представники іншої сторони готуються оскаржувати передачу оренди біло-червоним у касаційних інстанціях. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.